про те, що стоїть за РРО або реєстраторами розрахункових операцій, говорили за круглим столом підприємці Чернігівської області за участі митників, представників служби у справах захисту прав споживачів та державної регуляторної служби. У мене 5 працівників, я за них плачу податки, я сама ФОП плачу податки. І вже зараз от настали такі часи, що ми просто виживаємо. Було в мене 7 працівників, я зараз їх скоротила до 5, багато хто поїхав в Польщу, все. Ну навіщо зараз мені касовий апарат? Благородна ідея – заставити підприємців видавати чеки. Но до прийняття цих законів і так діяли норми, які обов'язували підприємців, де касові апарати стоять і використовують касові апарати, видавати чек. Законопроекти не несуть більше негатива. Поставлених задач, які декларуються, вони не виконують. Только будет усиление, во-первых, будет больше детинизации у ФОПов, больше, но будет больше еще уклоняться. Я вам скажу, даже сейчас беседую я с предпринимателями, с мелкими, они говорят, так проще сейчас вообще не регистрироваться ФОПом, не регистрироваться плательщиком налогов, вести полностью все в черное, за это меньше дают. Благодаря тому, что мы начали ездить, у нас появился типа мораторий. Что нас не будут проверять какое-то время. Вот. Или время распродаться, закрыться и уезжать в другую страну. При цьому нововведення стосуються лише тих ФОПів, які працюють на спрощеній системі і відносяться до другої, четвертої груп. Фізичні особи, доходи яких не перевищують 300 тисяч у рік, можуть працювати без РРО. Бабусі на ринку теж продаватимуть городину без касових апаратів. У той же час ФОПи, на яких тримаються великі гіпермаркети, працюватимуть, як і раніше. Нові закони їх практично не стосуються, бо вони всі і так працюють на великий бізнес, у якого свій апарат бухгалтерів та айтішників. Оставляють без РРО. Барабашова, ринки на 7-му кілометрі, ринки в Хмельницькому. Тому, якщо ми хочемо зупинити контрабанду, а ми знаємо, що більше контрабанди йде через ринки, і ринки на першій групі залишають, то тоді для кого ці закони? Багато підприємців кажуть, що за того, що буде мораторій, вони розраховують, що вони встигнуть розпродатися і просто закрити свій бізнес. Результатом обговорення стала резолюція, яку підписали представники мікропідприємництва Чернігівської області. Вони вимагають скасування законів 128.11 та 129.11. Це рішення направлять до президента України та повідомлять про нього в інші органи державної влади.